Що чекає нас в 30-ті роки цього 21-го століття? На які виклики нам потрібно буде відповісти протягом найближчих 20 років? Виявляється, 20 років дуже швидко проходять. Якщо говорити, ой, ви не знаєте, ви Леніна не вчили, тут є люди, які поважні, які вчили о розвитті капіталізму в Росії. Якщо говорити про розбудову капіталізму в Україні, то за ці 20 років відбулося первинне накопичення капіталу і його злиття з влади. Першим високопоставленим урядовцем, який з 1996 року почав системно використовувати державну машину для особистого збагачення, це був прем'єр-міністр України Павло Лазаренко з дуже потужною бізнесовою командою на чолі з ЄСУ. Першим представником великого бізнесу на прем'єрській посаді була Юлія Тимошенко у 2005 року вже з партією, озброєною популістською ідеологією. Зараз можна говорити про все, що завгодно. Я можу сказати так. Мій уряд був єдиним, першим і поки що єдиним, який проголосив про підтримку малого і середнього бізнесу. І ми це робили, наскільки ми це могли у 2005-2006 роках. І завдяки саме цьому прошарку українського бізнесу нам вдалося тоді подолати кризові явища і зробити таке досить стале зростання, яке продовжувалось до 2008 року. Зараз великий капітал повністю опанував командні висоти в Україні. Цю фазу розвитку нашої країни можна кваліфікувати замаскованим під демократію, авторитаризм з опорою на великий капітал. А великий капітал об'єктивно зацікавлений зберегти саме цю українську таку модель економіки, яка дозволила б йому, яка дозволила йому фактично розбагатіти. Тому вони зацікавлені в статус-кво. А що далі? Ключовими рисами нашої української економіки є її висока залежність від зовнішньої економічної кон'юнктури. Дуже мало диверсифікована структура економіки, і тому Україна досить вразлива від зовнішніх шоків. І цю залежність можна побачити по графіку. Я прошу, покажіть економічне зростання. І ви побачите, фактично, якщо подивитися оці всі роки, як зростав валовий внутрішній продукт, то в основному, крім оцього падіння, то ну, в якійсь мірі тут все пов'язано із кризою теж. Це в основному можна дивитися, який збут був продукції нашої металургії, і за цим можна було слідкувати за економічним розвитком нашої країни. А щоб зменшити залежність, потрібна структурна перебудова економіки. Ну, це можна зробити, звичайно, тільки залучаючи інвестиції. І, на жаль, інвестиції в Україну іноземні йдуть не так вже й густо. Подивіться на цифри. Я хотів би, щоб ви розуміли. Оця цифра попередня. Можливо, там якісь уточнення будуть, тому що даних за рік ще немає. Будуть. Це так, я взяв з преси. От подивіться, які прямі. Оскільки це інвестиції, то в мене є великі виборки з цього приводу. І ви розумієте, що назвати іноземними ці інвестиції. Ой, я в 5-му році пам'ятаю, я допитував наші відповідні служби з приводу того, хто ж купує там одне з підприємств і так далі. Нарешті генерал не витримав і каже: заспокойтеся, нормальні хлопці з Харкова, ну і що з Кіпру? Ну все одно вони ж наші. Так що все нормально, нормальний капітал. Так що ви розумієте, що отак у цьому всьому добра половина – це Кіпр, який на першому місці, на другому місці тільки Німеччина. І то далеко-далеко там далі. Ну ще там у нас такі був Ліхтенштейн там, і всі інші країни.
Для того, щоб забезпечити економічне зростання в нашому жорсткому світі, нам треба знайти ті ніші, які, де ми будемо конкурентоспроможними, конкурентоздатними і привабливими для вітчизняних і іноземних інвесторів. Всі ці напрямки вже визначені в наших основних документах. І ви знаєте, що серйозних дискусій серед науковців немає. Я останнім часом мав змогу і бував на багатьох конференціях. І ви знаєте, повторюється практично одне і те ж. Тобто ми вже всі розуміємо, в якому напрямку треба розвиватися. І все, і взагалі-то я скажу, бідні науковці, особливо ті, хто там щось там пише, і дисертації треба захищати або щось. От, і вже щось нове придумати, коли не реалізовано те, про що вже придумано, то, знаєте, важкувато людям, треба щось знаходити інше. Реформи, які оголошені у нас, йдуть досить мляво. І не реалізуються дуже правильно написані програми. Чому? Кому не потрібно? І чому так вийшло, що ні в 5-6 році, ні зараз реформи не йдуть. В чому справа? Може, не тільки питання в тих от портретах, які були тоді, зараз, там, бітмордівців, які ви бачите. Тобто, напевно, все-таки ситуація більш складна. Влада зараз в Україні достатньо сконцентрована для проведення своєї політичної лінії. Але виявляється, цього все-таки не досить. Бо реформи не йдуть. І сьогодні, чому? Сьогодні опорою і рушійною силою всіх реформ є українська бюрократія. І важко від чиновника очікувати, що він буде добровільно обмежувати сам себе. І я дивлюся так, часом, коли мене все-таки питання підприємництва досить серйозно хвилюють, я коли дивлюся, як черговий раз розповідають про дерегулювання, про те, що там будуть робити, все, я дивлюся так, знаєте, це нагадує так, як хвилі в морі. Отак, раз у 2005 році відмінили, потім ще відмінили. Потім поступово міністерство відомства собі додають функції і заборони різні, все додається все. Потім оце зараз знову раз, знову відміняють. То будемо ліцензувати, то не будемо ліцензувати, то будемо регулювати, то ні. І це весь час так приплив, відплив. Залежно від того, яку силу має конкретний міністр. Чи лобістська якась група в парламенті. Особливо це має такий серйозний вплив. Але в кожній країні є прошарок людей, яким потрібно бути впевненими в завтрашньому дні. Це люди, які здатні самі забезпечити добробут своєї сім'ї. Це люди, яких класифікують як середній клас країни. Їм об'єктивно потрібні економічні реформи. Саме середньому класу потрібен вступ до Європейського Союзу, демократична держава, модернізація країни. І, будь ласка, слайд. Я хочу запропонувати, що основним національним завданням для України найближчі 20 років – це є формування середнього класу. Хто до нього відноситься? До середнього класу відносяться люди, які вчать, лікують, програмують, виконують складні види робіт, є менеджерами на виробництві чи там, в сфері послуг, військовими. І давайте, я так прикинув, думаю, треба зробити якісь параметри, щоб... Це дискусія, це що зараз буде, це дискусія. Якщо ви будете проти, я буду вдячний тій людині, яка вступить зі мною, а потім в дискусію. Я хотів би, щоб ви подивилися бачення параметрів достатку сім'ї, що належить до середнього класу. І я думаю так, якщо ти маєш належати, чи ти є середній клас, в тебе обов'язково є своє житло, у тебе є можливість отримати якісне медичне обслуговування, ти можеш оплатити освіту безкоштовну нашу чи коштовну, автомобіль, інтернет, це якби обов'язково має бути. Ви знаєте, мені ще дуже подобається вираз, як політично визначити, хто такий середній клас.
А я його десь списав і вже, ви знаєте, не пам'ятаю де. І не можу сказати, хто сказав, але сказали. Це люди, які не настільки багаті, щоб купувати голоси, але й не настільки бідні, щоб їх продавати. Ну так, приблизно, це є середній клас. А знову ж таки, нам потрібно суспільство, яке на Заході називають суспільством двох третин. В зв'язку з цим я спробував написати чергову картинку, зараз її дадуть. І хочу сказати так, оце все населення України, а оце, скажімо так, потенційний середній клас, який складає дві третини населення. Але тут що є? Реальний середній клас, 10%, це ті, що по цим параметрам, які я називав, вони повністю відповідають. 33%, третина, це ті люди, які самі визнають, що вони є середній клас. Опитування, які проводились в Україні, весь час проводяться, і Разумкова, і Гершеніна, і інші центри, вони, це якісь такі середні дані. Це ті люди, які от 33%, які кажуть, ми третина ті, хто вважаємо середнім класом. Але має бути дві третини. Тут бідні, злиденні, одна третина, це в всьому світі, вона є і нормально. Це у нас люблять плакати по ним, зараз їздять, розповідають, як вони люблять народ. Тобто це люди, з якими будуть працювати зараз політики, які чомусь ходять весь час на вибори. І вони визначають наше майбутнє. Тому що оці на вибори їх витягнути важкувато. І от є такі проблеми, про які ми будемо далі говорити. Реформи завжди робляться в інтересах конкретних верств чи груп населення. От давайте подивимося ті напрямки реформ, які б сприяли розвитку середнього класу в Україні. Ну давайте так. Без коментарів подивимося, що, в якому напрямку треба реформувати охорону здоров'я, щоб ви просто розуміли, куди треба рухатися. Єдине, що можу сказати, що в Польщі ніяк не могли приступити до реформи охорони здоров'я, поки не призначили тверду жіночку, мера Гдині, по-моєму, яка не мала ніякого відношення до охорони здоров'я, і вона розламала все. І через 2 роки реформа була здійснена, тобто вже почали працювати так, як треба. Дуже важко. На основі свого особистого досвіду скажу, людина, яка є фахівцем в якійсь галузі, їй дуже важко робити реформи. В зв'язку з цим, що трошки так вас від академічного такого викладу відвести, я, коли був заступником міністра економіки, відповідав за соціальний сектор. Це було дуже давно, але тоді ми починали там багато реформ. Я вирішив, оскільки я розбираюсь в будівництві, все-таки все життя працював в будівництві, 10 років був керуючим трестом тільки от, в Київміськбуді. Все, що побудовано в Києві, я хожу і, знаєте, радуюсь, що це моє. От. І жив я тут в гуртожитку поряд, коли вчився в будівельному технікуму на Мельникова 31. От, так що зараз їхали по-білоруській, то ви знаєте, ну такі, розумію, з 15 років я тут жив в цьому районі, тут ходив, і це все, це мій район. От. Що я хочу сказати, що я вирішив, думаю так, ну скільки нам треба будівельних інститутів незалежній Україні? А їх же було 6, причому такі серйозні, працювали на весь Радянський Союз. Я вирішив, що треба скоротити, і оскільки я відповідав за цей сектор, я там написав все, що треба. І це стало відомим. Наступного дня до мене з'явилася група із будівельного інституту, плюс 2 моїх колишніх керівників, і сказали, Юра, тобі що тут? Ти як був нормальною ж людиною, от, перейшов сюди в цей будинок на Грушевського, тоді ще не пам'ятав, Грушевського вже був, вже не Кірова. Значить, і вирішив, що починати з своїх, ти подивись, скільки треба всього реформувати. А ти вирішив починати з нас. Да ми зараз, ти ж знаєш, у нас юристів не вистачає, економістів тоді і так далі, і так далі. Да ми зараз всі отак, все швиденько і почнеться. Я вирішив, ну дійсно, думаю, ну що ж воно таке? Мені ж звідси ж, як це, у кого там, у кавалергардов, там,
час недолог, да? Ну, так, такого, думаю, вигоні, завтра прийдеться йти, це ж рідне будівництво, повертатися. Повертатися з іміджем людини, яка сама рубала той корінь, будівельні інститути закривала, то не зовсім добре. Я вирішив почати з медиків. Оскільки він в Києві, значить так, ну з медиками тоді так дивилися на ці речі там. Більше 20 вузів було, 21 чи 22 було. І кожен обласний центр там і все таке, мали дуже багато. Я подивився, ну зайві, по нормам всім, ну зайві. Медсестер не вистачає, тобто, і, а лікарів маса. І я підготував, і вийшов уже, завізував всі документи, і вийшов аж на Звягільського, він тоді був виконуючий обов'язки прем'єра. А, здав документи, мені сказали, здав, це свободен. Тобто закрили галочку, я радий, що пішла постанова Кабінету міністрів. В результаті моєї бурної діяльності, коли я хотів закрити 5 медінститутів, в Україні виникло ще додаткових 2. Тому що ще 2 області, які не мали. А пан лікар – це шановна людина. І кожна область має мати обов'язково свій медінститут. І по цей час університети живуть і процвітають. Так що українська натура, потім корпоративні справи і так далі, багато речей, які впливають, це суб'єктивно впливають на реформи. І ви можете так, знаєте, теоретично, ви знаєте, як гарно всі ми говоримо, коли це стосується не їх галузі. А коли ти вже виріс в цій галузі, починав там від майстра в кірзових чоботах, ти ганяв, от, а потім і виріс там до заступника начальника головки міськбуду, і ти всіх їх знаєш, то спробуй переформуй там, де це може. Тому реформи треба доручати людині, яка не має ніякого відношення до цієї спеціальності. Тому поки у нас з міністром не буде хтось з боку, то реформи в охороні здоров'я чекати не приходиться. Хоча дуже важливо, нам потрібно ці питання вирішити. Бо у нас койко-місто, це головне, не хворий, а головне – ліжко. На це ліжко всі виділяються кошти. Освіта. Ну, освіта, ми ж ближче до цього. Я тільки одну цифру, одну річ скажу. От зверніть увагу на цю штуку. А ви знаєте, що у нас перелік професій, за якими здійснюється навчання в Україні, нараховує понад 3000 найменувань. Для вас це біда, тому що вам треба на роботу найматися. Ви приходите, а у вас там вузенький такий профіль написаний. І ви з цим профілем ніяк не вписуєтесь. Оці німці, у них не більше 300. Тобто треба це вирішити. І виявляється, не так це просто вирішити. Це точно так, як з питаннями докторів наук, кандидатів наук, і, це, і визнання ваших дипломів там, і тому подібне. Ну, от, не підходить у нас американські дипломи, ну що ти зробиш. От. І речі, які дуже непрості. Це те, що нам треба найближчим часом. І потім освіта протягом всього життя, це, крім того, ще й психологічні речі. Це речі, які нам треба розуміти. Якщо викладач не вчиться все життя, то це видно. Я можу сказати так, це, знаєте, як фонтан, який б'є. Подаю собі, ви там на Майдані Незалежності. І цей фонтан б'є, і там цей шарик зверху, м'ячик такий, легенький. І зразу видно, чи є підпір, є напір, то цей м'ячик вверху. А нема, так нема, він внизу. Тобто, якщо викладач не вчиться, і зранку до вечора, як кажуть, щодня, то що він може викладати? От так і кожній спеціальності. І крім того, ще є, ще важче. Не тільки те, що ти маєш знати, але й поряд. Тобто ти маєш знати багато речей, які належить знати громадянину. Або, скажімо, ширше трошки бачити свою спеціальність. Тоді виявиться, ти будеш більш успішним, і тебе буде більш, краща кар'єра, ніж у твоїх суперників. Але суперники не тільки в Києві, і не тільки в Україні. Але суперники зараз сидять десь там в Нью-Делі чи в Шанхаї, і це ваші суперники на майбутньому ринку праці. Найбільш витратним з переліку для середньої сім'ї є будівництво житла.
І отут я спробував взяти речі прості. Значить так, в 1775 році в Великій Британії започаткували будівельні ощадні каси. З того часу вони працюють до цього дня. В 1826-му Сполучені Штати Америки. В 1923-му німці. І з того часу та країна, яка запроваджувала, вже вони не переривалися ні на один день, як кажуть. І в 93-му році Чехія і Словакія, вони на той час Чехословакія починала, вони поділилися і там запровадили, і дуже цікавий їх досвід є в цьому роботі. Основні принципи які? Що сім'я повинна продемонструвати своє вміння, терпіння, все що завгодно і можливості зберігати гроші. Що вони здатні вкладати гроші. І оцю здатність треба продемонструвати таким чином, щоб 40% суми зібрати там протягом якогось часу. Ну, 2 роки, наприклад, 3 роки. Тобто це своєрідний такий процес. З одного боку ти віддаєш гроші, з іншого боку ти отримуєш впевненість, що за це тебе держава буде преміювати. І от коли ти це здав, то держава видає премію. В кожній країні по-своєму, це законодавство має визначати. 10%, наприклад. Ти зібрав, я зараз буде конкретний приклад, і там буде легше цю тему висвітлити. І потім оформляєш отут кредит, фактично іпотека. Але 10-15 років. В кожній країні по-своєму. І ви платите. Ну, середня так, тривалість, яка в світі є, це 11 років, але в принципі багато країн, які більше. Давайте конкретний приклад, я на ньому розкажу. От дивіться, а який показник? От щомісяця ви маєте вносити не менше 4 тисяч гривень. А, беремо, так, квартира 100 квадратних метрів і ми кажемо $1000 квадратний метр. Отакий приклад просто. І отут 4 тисячі. Перший рік треба за відсотки платити 2 тисячі гривень. І оце внески. 320 тисяч зібрала сім'я. І таким чином сума кредиту має бути 480 тисяч. Отут має наступити премія від держави. І тому цей кредит має трошки бути меншим, в принципі. Ну, як для прикладу, я просто, щоб це приголився. Отут держава має спрацювати. Отут 5% річних. А це не помилка. Все, що понад 5%, на себе повинно взяти знову держава. І таким чином, ці фонди, які у нас вже створені, вони мають працювати. Не все ж в шахти закопувати. Треба поділитися. Ну, наприклад, там, вирішили цього року закопати там, 6 мільярдів. То 1 мільярд треба віддати людям, щоб вони будували житло. От. І 5% тривалість кредитування, і от державне стимулювання. Я тут написав 10% річних, маючи на увазі. Але тут зав'язана ще й велика державна політика ще в іншому. У нас є досвід молодіжного житлового будівництва. І хоча його весь час там критикують і все і правильно, але там є дуже серйозний досвід, який напрацьований в Україні. Наприклад, а якщо у вас в сім'ї буде 3 дітей, то ви відсотків не сплачуєте зовсім. З тієї хвилини. І таким чином, навіть якщо треба платити повністю, то вже на 10-й рік, там вже йде зменшення, буде в місяць платити 4200. Здатні ви це потягнути чи ні? Людина, сім'я, яка зав'язана на цей кредит, вона опора держави. Ви, ті, хто зав'язаний на нього, вони зацікавлені в стабільності в державі. Вони хочуть жити в цій країні, бо їм є можливості жити в цій країні. Яким чином вже ми можемо впливати на ці речі? От дивіться, рік тому, у лютому 2011 року, була прийнята постанова Кабінету міністрів про затвердження концепції житлово-будівельних кас в Україні. І крапка. І ми всі мовчимо. От є питання таке, а чому ми всі мовчимо? Чому не виконують реформи президента України, які він проголосив?
Чому не виконуються постанови уряду, де записані конкретні міністерства, відомства, в яких написано, що, які закони треба розробити? Мінімум 6 законопроєктів, в яких треба нові закони і додатково треба внести зміни в законодавство, яке є. Тобто якісь там невеличкі поправочки робляться, але в цілому не йдуть. Я розмовляв з людиною, яка тільки-но захистила докторську дисертацію на подібну тематику. Він каже, ну, нічого не рухається, тому що поміняли міністрів в економічному блоці, і ми чекаємо, коли це все пройде, то, можливо, міністри дійдуть до того, що це питання буде реалізовуватись. Ну, по своєму досвіду я можу сказати, через півроку, можливо, він розбереться. Міністр от, в тому питанні, яке є. Тепер далі ми говоримо про те, що для того, щоб реалізовувати реформи, потрібні інвестиційні проекти. Тобто я хочу сказати так, є рівень, макрорівень і є трошки більш конкретні питання. От декілька прикладів, які стосуються так званих точок зростання. Десятий, да? Наступний слайд. От дивіться, а ми говоримо про рівномірно інтегрований міський розвиток, регіональну локальну доступність і місцевий розвиток і співпрацю. По цьому всьому я вам можу довго розповідати, але зверніть увагу, мова все йде про те, що на низовому рівні нам треба вирішити питання. Я вам один приклад приведу того, яку реформу треба зробити, дуже непросто. На всього-навсього треба поміняти Конституцію. Називається адміністративно-територіальна реформа. І це з того досвіду, який я маю, коли працював в Дніпропетровській області губернатором. Будь ласка, покажи Кривий Ріг. Друзі, Кривий Ріг задихається, тому що в межах міста, хоча воно, хто був у Кривому Розі, колеги, готові собі місто, таке вузенька полоска, як дорога. Вона йде 130 кілометрів, ця дорога. І 130 кілометрів протяжність міста, і вузенька там кілометрів 10, ну де там до 30, але в принципі і менше там 2 кілометри. Отакої, отака полоска йде міста Кривий Ріг. І виявляється, оце дивіться, оце місто Кривий Ріг. Фактично це було як? Гірничі збагачені комбінати. Тобто тут кар'єр, тут кар'єр, тут кар'єр, вона пішла, поїхала, і отак ці кар'єри, це низка кар'єрів, яка є. Для того, щоб місто нормально функціонувало, багате місто, щоб можна було, якби ви бачили ці отвали, це все, нема куди дівати. Їм треба передати, оце Софіївський район, оце Криворіжський район, оце Широківський район Дніпропетровщини. Два райони, Долинський і тут, не пам'ятаю, Петрівський, по-моєму, район Кіровоградської області. І оце називається, називалось би округ Кривий Ріг. Якщо ми говоримо про те, ми повинні сприяти процесу економічному, чи ми повинні бути проти? Можна, звичайно, з трибуни лити сльози під час виборів про те, що ми дійдемо до кожної сільської хатинки, і ми проведемо туди електроенергію, дорогу, ще щось там проведемо. Але це всі добре розуміють, що бреше, але так геніально бреше, то давайте ми за нього і проголосуємо. Але ми повинні розуміти, що в 60-ті роки Україна стала, ну, скажімо так, більш урбанізованою державою, і ми сьогодні повинні говорити так, нічого не буде у нас, скільки людей потрібно в сільській місцевості для того, щоб годувати населення України і не тільки України. Ну, ви ж розумієте, що не третина, звичайно. Ну, навіть при всіх наших консервативних підходах це максимум 20%. А в світі це взагалі 5%, ну 7% населення, яке годує всіх. А якби оцей округ отримав статус міста, округ, Кривий Ріг би розібрався з усім питанням, і сільським господарством, і вони б нормально розвивалися, був комплексний, інтегрований розвиток території. А навколо Києва, 60 кілометрів, оця велика окружна дорога, ви уявіть собі, які б інвестиції йшли сюди всередину, до цього кільця, і будуть йти, звичайно, якби передати, місто задихається від того, що є. Ну чому ми повинні будувати оці багатоповерхівки? Чому?
Я питаю у свого приятеля, який ще в 95-му році поїхав в Каліфорнію, будівельник з Київміськбуду, і Володя зараз серйозна людина. Там $270 квадратний метр житла він будує, без землі, правда. Земля там, то інша шалена сума. $270 собі вартість. У нас такої ж немає. Ну, у нас нема чому. Тому що десь 50-55% треба занести, куди треба, і в результаті вартість під час погодження будівництва значно збільшується. Американці піднімалися, коли давали своїм демобілізованим офіцерам і солдатам після Другої світової війни, а житлове будівництво у них було розвинуто просто шаленим чином. Чому нам це все не зробити? Скільки землі є в межах, але треба отримати статуси якісь. І повірте, якби отак навколо Києва ці землі отримали статус міста Києва, скільки б народу прийшло сюди і будувалось тут? Але одно-двох-трьохповерхові будинки. Але не треба цих ліфтів, але не треба великої інфраструктури іншої, крім... А зараз вже і електроенергію можна, і воду, і все, що завгодно, можна робити автономні повністю будинки. В цьому напрямку нам треба розвиватися. Якщо будуть питання, я буду краще потім відповідати. Я не хочу зараз, хочу завершити лекцію, а вже потім відповісти на ваші запитання. І ще така річ. Ну, не йдуть реформи. От зараз, якщо так конкретно подивитися, чисто такі, такі організаційні питання. От як, там, як технолог там, підходиш, як організатор. Перше. Як треба викладати програми розвитку, от, програми реформ і так далі. Я можу вам сказати, мислію по древу розтікашися, це дуже цікаво. І у нас в основному так програми пишуть. Тому ви зверніть увагу, ті, хто взяли програми «Прагматичний вибір». Може там трошки, 2 роки тому писалось. Але зверніть увагу, конкретні цілі і все. Тобто робити треба структуру таку, як оце я запропонував в програмі «Прагматичний вибір». Далі. Який алгоритм дій? Перше. Вивчення нормативної бази. Вивчили. Що треба замінити? Відмінити. Що треба змінити? Який новий закон треба прийняти? Наступне. Процедури, стандарти і навчання людей, які будуть робити ці реформи. Наступне. Які є зацікавлені сторони? Хто має бути проти цих реформ? Що треба зробити для того, щоб він не був проти, або хоча б його нейтралізувати? Конкретні заходи. Як нейтралізувати тих, хто буде виступати проти цих реформ? От типовий випадок з афганцями, з чорнобильцями і тому подібне. Тобто ніхто з ними не працював взагалі. Ніхто їм не роз'яснив, що вони втрачають, чого вони там здобудуть. А ті, хто зацікавлені, а чи знають вони, що вони зацікавлені в тому, що цю реформу здійснять? Де поняття люди не мають? Де вони хіба дивляться той телевізор і правильно роблять, що не дивляться? Бо чергові шоу, і серед цих шоу щось раптом хтось щось скаже. От. А роз'яснення вам, шановний середній клас, ви виграєте від того, що будуть ощадні будівельні каси, ваша сім'я виграє, тому що 1, 2, 3, 4, 5, це будуть слухати. І тобто, і таким чином по кожному виду реформ, які ми повинні проводити. Ну і далі, гарно продати населенню цю реформу. Тобто повинні бути піарники, повинні бути люди, які повинні правильно роз'яснити, правильно лапка, але роз'яснити, чому вам вигідно йти на пенсію в 65 чи 70 років. Ну, попробуйте роз'ясніть. А вам вигідно, тому що ви, шановні молоді люди, ви повинні бути на чолі цих реформ, бо вам годувати людей, які сьогодні на пенсії. І ця солідарна система заставить уже брати не ці 37,5 копійок, які беруть, а будуть брати більше і більше і більше. Тому що пройде 20 років, і в Україні людей понад 65 років буде десь приблизно чверть населення. Це тільки ці, плюс діти. І от розберіться, скільки буде працюючих, а скільки буде тих, хто отримує. Луганська область, Житомирська область, кількість працюючих –
значно менше, ніж тих, хто отримує пенсії. А якщо ще, шановні молоді, ви ж не ходите на вибори, а минулу Верховну Раду 55% людей, які прийшли до виборчих оцих скриньок, це були пенсіонери. І вони обрали майбутнє України. Не ви вибирали. Замість вас вибрали і сказали, яке буде. І тому, а політик – це така скотина, що яка, ви ж говорите, він спиною відчуває, що треба казати. Ви розумієте? Бо інакше не може. Ви ж є талановита людина. Ну, на зараз вибори тільки закінчаться в Росії, ми всі бачили Жириновського і бачили, як він там виступає. Це дуже талановита людина. Я з ним особисто познайомився був. І дві доби ми були там в складі делегації, поряд були. Ви не уявляєте собі, людина, яка вільно володіє французькою, фарсі, людина, яка читала, по-моєму, все. І ви знаєте, це один на один, це просто прекрасна людина. Тільки підійде третя людина, все, пропало. От, і от такі от справи. І взагалі не п'є, що головне для росіян. Ну, ж розумієте? Тобто, от, серйозна людина. Але він продає населенню те, що продає. Тому він там весь час. Наступна тема – це інституційне забезпечення. Хто відповідає за цю конкретну реформу? Назовіть. Міністерство. Ага, сказали, оце міністерство. Так, приходимо, беремо положення про міністерство, відкриваємо, читаємо. Де написано, що воно відповідає за цю реформу? Не знайдете. Йому наказом якимось дали, а в нього положення немає. Далі. Департамент конкретний, який відповідає головою за проведення цієї реформи конкретно. Хто? Як казав колись Райкін, ми всі. Ми всі шили этот костюм. У вас пуговиці претензії є? Ні. От вам правильно ті дирочки зробили? Все, ні вопросів. А то, що піджак отак, то нікого не цікавить. Так от, хто конкретно відповідає? Хто, як кажуть, у будівництві генеральний підрядник? Далі. Где той чиновник, який відповідає конкретно своєю кар'єрою, своїм життям за те, що ця реформа буде здійснюватися? Тобто у кого це в посадовій інструкції написано? Можна сказати, скучно, батенько, це слухати ці всі речі, а як же інакше? А як працювати так, коли у нас оцею рушійною силою є чиновник, і відповідальним є чиновник, і звітує чиновник, а ми, знаєте, як на стадіоні. Оце зібралися і дивимося, як вони там виходять, як там з цими реформами, от, як вони там що, от, і все таке, от, в такому плані. Ну і нарешті, є в світі таке поняття, як громадський контроль. Сам чиновник себе контролювати не буде, ви ж розумієте, ну, мудрий президент тільки буде за ним дивитися і буде знімати по черзі одного, поміняє на іншого, той через півроку, можливо, щось там почне розбиратися, в яку сторону двері відкриваються, прийде, познімає, на всякий випадок, всіх підлеглих з роботи, ті теж півроку будуть розбиратися, а той призме ще нижчих, як у Шевченка там, і нижчого в пузо. І далі пішло-поїхало. От. Громадські організації, експерти цих громадських організацій, аналітики, правозахисники, які мають інформувати суспільство про те, як ідуть реформи. І от конкретний приклад, будівельно-ощадні каси, про які казав, нам треба організувати якийсь громадський рух на те, щоб виконувалося те, що вони взяли зобов'язання. Ви сказали, ви це будете робити? Давайте робіть. І ми, суспільство, вимагаємо від вас. І мають бути громадські організації, є центри, але концентровано мають працювати на те, щоб це було. Ну і головне. Головне, що потрібні спільні цінності для українського суспільства. Повірте мені, технарю, я кажу, я все життя пропрацював в будівництві, це вже потім. З 91-го року, а на 8-му поверсі відкрутили табличку під назвою «Партком». Це було 2 вересня 91-го року. І Віктор Пензенник, я, Тірьохін, там ще декілька людей, а тепер менш відомих. Ми зайшли в цей «Партком», винесли звідти все, що там було, сіли і сказали, оце ми є, Держекономрада Кабінету Міністрів України. І почали думати на те, що ж робити далі, як будувати економіку незалежної України і так далі. Але ми були такий, знаєте, дорадчий орган, тоді збирали. По-моєму, Віктор Михайлович недавно виступав у вас тут, так?
в Київській школі. По-моєму, він тут у вас десь місяць тому був. Нам потрібно спільне українське розуміння необхідності модернізації країни. І тут є питання в тому, що реформи неможливі без довіри. Довіра – це є економічна категорія. Це є форма управління економікою. І в наш час, сьогодні, шановні технократи, а вчиться добувати довіру. Особливо ті, хто будуть працювати на збуті, маркетингу і збуті. Ви куди ви подінетесь? Ви повинні так подати свій товар і свої послуги, щоб вам повірили і щоб купували. І точно так же треба подати ці реформи, щоб їх купили, щоб люди проголосували за них, щоб ви під час виборів пішли на ті вибори і голосували. І от я спробував. Я дуже радий, що є інші люди, які займаються темою. Я в п'ятницю був на зустрічі з Ярославом Грицаком, професором Українського католицького університету зі Львова, і він говорив про цінності. Я був просто вражений. Я радий. Я зовсім з іншого боку підходив. З свого боку, як економіст, що без цінностей не обійдемо. І тому ті листочки, які називаються «Українське кредо», які вам роздали, це в них зроблена спроба, оці цінності зробити спільними для всієї України. Бо нам треба визначитися. Ми йдемо до тієї Європи тільки західною частиною України чи всією Україною. Якщо ми йдемо всією Україною, то повинні бути загальні цінності. І їх в Україні сьогодні вже досить багато. Ну і вже після всього цього ми зможемо говорити, що ми приступимо будувати в Україні соціально орієнтований капіталізм. Це наступний етап розвитку. Захід вже піде далі, але проминути будь-який, скажімо так, крок в реформах не вийде. Я думав, що можна от перескочити, так як можна в техніці, там, в айтішній технологіях і тому подібне. Не вийде. Свідомість людська така, навіть якщо всі бачать попереду болото, то спочатку це болото з головою, а потім далі підуть. І таким чином ми переживемо авторитарний цей капіталізм з цими всіма нашими олігархами, а далі вже буде соціально орієнтований. Коли? Не знаю. Це ви вже скажете. Тому що ми вже, напевне, будемо тільки сприяти тому, що ви швидше сказали. Ну і знаєте, для того, щоб вам все-таки було трошки веселіше від того всього, я вирішив вам подати три слайди. От, давай. Це. Отут написано. Да здравствует феодализм, светлое будущее человечества. А вот наступний. А отут да здравствует социализм, светлое будущее человечества. Ну і нарешті останній. Отут да здравствует капіталізм. Так що, знаєте, є така формула. Наше гнусне настояще на самом деле это светлое будущее наших отцов. Тому, друзі, я б дуже просив, Валентин, ти можеш повернутися до бджоли? Чи вперед, чи назад? Ну давай, прийди до бджоли, я зараз скажу останню фразу і буду задавати питання. Ви будете задавати мені питання. Давай. Ну я не про це імпровізація, тому я так. Питання в мене, яке я хочу задати наостанок. А де ж та бджола, політ якої має привести український середній клас до пробудження і дії? Так, на цьому я завершую. А тепер я ваші запитання. О, так зразу. Ну, що мене, колеги, зараз одну хвилинку. Що б я дуже просив? Шановні студенти, куди не підеш виступати, таке враження, що всі такі закручені, що їх ці викладачі так замордували, що вони бояться задавати питання.
От я, знаєте, мене це дивує. Завжди викладачі стільки питань задають, і все таке відчувається конкуренція серед викладачів в житті. А у вас ще нічого нема, вам все добре, і вам, ви не задаєте питань. Чому, не знаю. Так, прошу, колега. Я не викладач. Я координатор громадського електронного уряду і автор концепту «Сучасний». На мій погляд, то, що ви розказали, для мене новина, і ми не зрозуміли чому. Тому що наша проблема більше всього – це питання відсутності серйозної аналітики 20 років і визначення концепції. Ну, я якраз розумію концепції. Я розумію, що ви директор і більшість, ті, що наверх прийшли, це люди, які розуміли, як зробити, як побудувати окремо яке-то підприємство, які-то товари продати. Можливо, навіть ще тоді не розуміли, як продати. Ось в цьому проблема. І тому, що, на мій погляд, середній клас – це та ідея, яку нам не врізали, і в результаті чого лежить наша економіка. Чому? По-перше, середній клас ніколи не робить велику зарплату. Середній клас ніколи не є інвестором інновацій. Тільки великий бізнес, він може вкласти гроші в інновації. Я думаю, що тут дещо наша дорога в іншому. І я думаю, що вона прокладається сьогодні в Україні, це питання інтернет-підприємництва. І тут десь близько ця ідея, вона бігає. Я майбутнє це за робітничу підприємницьку інтелігенцію на основі інтернет-підприємництва. На сьогодні я можу сказати, що у нас сьогодні в Україні створюється, вже почалась 3 роки економіка відорганізованого споживача на інтернет-технології. Сьогодні ми по цьому, по цій лінії випереджуємо весь світ на років 5. Сьогодні в нас створена спілка споживачів на інтернет-технології, сьогодні в нас створена найкраща в світі онлайн-офлайн платіжна система. На сьогодні це потребує тільки одного. Я громадський електронний уряд, є рук. І на сьогодні якраз цей офіційний уряд не може цих технологій потягнути. Але ми можемо громадський уряд потягнути, але без цього мостика і взаєморозуміння між громадським електронним урядом і тим потрібна мостик. От мене до вас запитання. Можна було б до вас звернути співпрацю, щоб ви стали тим мостиком? Я почув. Спасибі. По-перше, колеги, вчіться. А людина прийшла, яка відображає інтереси групи тих людей, які сьогодні є успішними, які є середнім класом дійсно в Україні, які шукають своє місце під сонцем. І ви повинні точно так же подавати себе і подавати свою ту спільноту, яку ви представляєте. І бачите, це успішно зроблено зараз на ваших очах. А що б я хотів би сказати з приводу того, що ви говорите? Трошки, скільки народ ще, я не знаю, чи буде задавати питання, чи ні, то я на всякий випадок ширше відповім. Що розуміння, яке є розуміння і нема розуміння в Україні? У нас, кажуть, на стільки-то українців, стільки-то гетьманів, ну, тобто плюс 11 там ще виходить. А чому? Треба чітко поділити ролі. Як на мене, то зараз, умовно кажучи, демократичний рух України, майбутнє України має бути поділено на 3 таких щаблі. Має бути вождь, який повинен говорити принципами. Принципи того, яке майбутнє суспільство нам треба будувати, який ми бачить побудову української політичної нації там і так далі, тобто всі питання. І він тільки принципи говорить, він не втручається далі. Мають бути лідери. Лідери, які кажуть, що робити. І ці лідери мають набирати менеджерів, набирати функціонерів. І ці лідери повинні казати чітко, що робити. І мають бути менеджери, які знають, як робити. І професійно вміють це робити. Я не просто так кажу. Люди, які бачили вибори 96-го року, я був першим в списку, але моєї бікморди не бачив ні один українець. Ніде. Тому що я розумів, я менеджер, є вождь, лідери там і так далі, політичних сил. Я знаю своє місце, тобто я свою роль чітко знаю. В чому у нас біда?
У нас біда мішанині того, що кожен, хто хоч трошки почали її люди узнавати, він вилазить на трибуну чи до телевізора, до Савіка Шустера, і починає, захлинаючись, говорити, не слухають його чи не слухають, він все говорить. І знаєте, безмірна повага до себе, тому що його показали і його те, що побачили по телевізору. От, розумієте, це є велика проблема. Ми повинні знати, що, в принципі, нація може народити вождя, ну, одного на якийсь час. Але ролі треба. І коли вождь лізе в те, щоб призначати своїми родичами когось там лідерами, нічого з цього не вийде. Ми це побачили, як воно відбувається. От. Оце є велика проблема структурування і політичних сил, і структурування суспільства, і багатьох речей. Я не хочу говорити абсолютно про те, що великий бізнес, ну це негатив і так далі. Ми нікуди не дінемось. Всі політичні сили до єдиної в Україні, вони фінансуються великими групами, ну, великими бізнесменами. Я та людина, яка була обрана головою Ради спілки малих підприємств України в 1990 році, 14 червня. Тоді зібралося, всього в Україні було 212 малих підприємств. А зібралося 190 в актовому залі Київміськбуду. Я оцими пальцями на роботроні, хто пам'ятає такий гідеровський комп'ютер, на основі естонського досвіду надрукував статут першого малого підприємства в Україні Головки міськбуду. Називалося воно «Моноліт». От. Потім другого воно називалося «Інфо». І третє називалося «Тайм». І оце ми утворили перші три малих підприємства в 89-му році в Україні. І ми почали з того часу працювати. Але і вижила спілка, вона до цього часу жила. Але щоб українець подав на громадську роботу 100 гривень, це така шалена штука. Ви знаєте, от я з цих людей вже стільки років знаю, ми з ними працюємо. Оце минулого тижня. Я підписав там чергову сотню листів, шановний там такий-то, звертаюсь до тебе, що пора заплатити 1000 гривень на рік внесок членський. Як це відбувається? Ну, в результаті третього нагадування 1000 перечислять. Потім, коли збереться рада спілки, ми поговоримо, подискутуємо, потім вийдемо, ну, ребята, ну, підемо, перекусимо. Залюбки виймає 100 чи 200 доларів з кармана, і все, це діло, ніяких проблем. Але дати на громадську роботу українцям, чи на партійну роботу, скоріше вдалиться, а не дасть. І це значить, що будуть олігархи фінансувати політичні партії. І не питайте нас, чого ми такі бідні, чому так довго будуємо цю країну. Тому що, згадайте, а скільки от ви, ваші батьки і все, поклали на громадську діяльність? Чи ви дали свій час? От просто ви не можете дати гроші, дайте свій час, займіться якоюсь громадською роботою і так далі. От в чому є робота. І тому я дуже хотів би, щоб інтернет-спільнота, яка, ну скажімо, на три чверті, я так м'яко кажу, працює в тіні, от, щоб вона трошки, ну, скажімо, хоча б оприлюднила свою діяльність тим, щоб такі об'єднання, як ваше, щоб вони більш серйозно виглядали, що не тільки там, скажімо, оце, коли почали боротися з інтернет-піратством, тоді вже з'явилися люди, Саша Ольшанський, там ще декілька людей, таких активістів, весь час виступали. От. Але щоб постійно працювали і брали на себе не тільки ті вузькі свої професійні справи, але й те, що потрібно для більш широкого загалу, для людей, без середнього класу. То України не буде. Україна побудована, знаєте, якщо взяти в історичному аспекті, то українець – це середній клас. Якщо так, я там написав, що у нас там 10%, якщо насправді, а скільки у людей в запасах тих грошей? Ну, 18,5 мільярдів доларів тільки в валюті знаходиться офіційно в банках. Ну, ще стільки ж знаходиться в гривневому еквіваленті. Ну, думаю, що в 3-4 рази більше там вдома по подушкам і всюди там в різних місцях сховано. Тому українці – це незнищенна нація, це виживуть при всіх справах, тому що, ну, через яку ще країну проходило стільки навал і було стільки набігів. Я пробував там підрахувати,
в 14 столітті, оскільки в 15 столітті, скільки разів були набіги татар на українську місцевість, то десь порядок цифри такий, за 100 років десь 90. Ну так, 90 раз вони туди-сюди бігали, хапали наших дівчат і вивозили у Кафу. От. Тому народ повинен був призвичаїтися якось. І ви знаєте, отак віками різні імперії були все, і вже народ звик, що ви там собі щось робіть, а ми собі своє робимо. І будемо виживати. Тобто типовий середній клас. Але йому треба дати декілька таких точок, щоб він все-таки, ну, житло там в кінці треба побудувати. Бо залежність людини, в якої нема житла, надзвичайно висока. Ну, піднімайте ж руки, хто має бути. Да. Так, це я маю командувати, хто має бути. Чи хтось командує? Кажіть, ви ж я вже не знаю. Я встану, спрошу просто. О, молодець. Я звуть Віталій. Юрій Іванович, коли був губернатором Дніпропетровської області, я перший раз присутствовал вот на вашей лекции, на вашей встрече с молодым Ахтимом области. Вы тогда сказали интересную фразу, что если разговор деловых людей продолжается больше 5 минут, и разговор не перешел на деньги, значит этот разговор нужно заканчивать. Правильно. Да. У меня вопрос следующий. К вам, как к бывшему главе администрации, потом премьер-министру, министру, вот місцеві державні адміністрації. Они на территории области, если возьмем область, они призваны развивать, руководить, управлять социально-экономическими отношениями. Так сложилась практика у нас в стране, что социальными занимаются администрации, а экономические все рулят там прокуратуры, службы безопасности, милиции, ну прочие их решеватели. Как вы видите вот реформирование государственного управления в этой сфере, чтобы все-таки ну, какая-то была вертикаль государственного управления, которая развивала страну? Спасибо. Спасибо, Виталий. Я, понимаете, я некоторое время занимался проблемами административной реформы. И должен сказать, что без административной реформы, в принципе, развития страны не будет. А и главный вопрос, точка, от которой надо начинать, в административной реформе это деполитизация государственного аппарата. Об этом я говорю в этой программе. И вы знаете, я радовался, думал, что вот полгода назад, а когда в Верховной Раде шел законопроект, и там было написано о том, что чиновник не может быть больше членом партии, вот, то думал, что наконец-то что-то делается в стране. Но в последнюю минуту это положение выбросили. И в результате сегодня порядок такой же, как и был. То есть начальника назначает министра там, такой-то партии, он приходит, всех убирает. И в результате мы имеем неофитов, людей, которые вообще понятия не имеют, чем они занимаются, через некоторое время они научатся. То есть опять мы тренируемся. То есть эти ребята сегодня повторяют те же ошибки, которые были в 2005 году. Теперь по поводу функций социально-экономических вопросов и все такое. В принципе, обещания были, что мы децентрализуем нашу экономическую систему и что органы местной власти это будут советы, то есть горсоветы. В той же Днепропетровщине, если разобраться, 83% людей находится в сфере советов, потому что только 17% это сельское население, которое объединено в 22 районные администрации. Что получается? Получается такая вещь, что у нас все централизовано в Киеве, и мудрый чиновник Минфина определяет, какие средства пойдут в какой город. И не на месте зарабатывают деньги, а идут отсюда распределение идет, централизованное распределение. Когда ты бываешь в Польше, я помню, ехал с Кракова во Львов, то сразу видно, вот гмины Польши, богатые гмины Польши, и ты переезжаешь на территорию Львовской области, где живут точно такие же люди, но ты видишь, что община бедная, что там вообще нет денег, нет ни дорог, ни бордюров, ничего нету. Вот. Ободранные села. Получается, что неправильная структура и неправильное, ну, скажем, распределение. Мы должны сделать так, чтобы местная община
имела достаточно средств, чтобы существовать и заниматься самоуправлением. Украинцам это очень присуще. А когда Литва в XIV веке вошла на территорию Украины и фактически создала Украину, то лозунг литовских князей был такой: «Старину не трогаем, новину не вводим». У вас был староста, остается староста, был князь, остается князь и так далее. То есть пошло местное самоуправление. Это местное самоуправление продержалось до Екатерины II, пока не создали губернии и не раздавили местное самоуправление в Украине. Магдебургское право и тому подобное. То есть в крови это есть, украинцы. К сожалению, большому за 70 лет советской власти очень много было атомизировано. И вы понимаете, вот, чтобы вы понимали, как создавались районы. Я все время задавал себе вопрос, ну почему в Западной Украине, мы меняли легче украинскую мову, можно? Значит, чему на Західній Україні райони великі, а чому на Сході, в Харківській області, такі маленькі райони? Виявляється, питання не в економічному сенсі треба розглядати. Треба розглядати питання виключно в тому, наскільки свідомими комуністами, ленінцями були люди. В Західній Україні ніхто не хотів вступати в комуністичну партію, тому райони були великі. Якщо є тисяча людей в сільській місцевості, то є райком і район. І чим більше, тим більше. В місті Києві, я пам'ятаю, було десь, по-моєму, 8 чи 10 районів, а потім почали створювати Радський район, ще такі, і всі ці інші райони. Тому що кількість членів партії там в місті, ну там стільки-то, трошки більше, але треба було. В Харківській області дуже свідомі люди були. І вони, і тому там райони були 10,5 тисяч населення, але там була тисяча комуністів, тому це був окремий район. Ось вам вся економіка. Як побудована сьогодні, територіально побудована наша Україна. І от я вам приводив Кривий Ріг, я думаю, що вам якраз це ближче. Подивіть собі, навколо Маріуполя. А приклад того, що... А у нас це є, у нас експеримент цей проведений в Севастополі. Ну, подивіться, Севастополь, і навколо Севастополя це ж фактично округ. І от таких округів містам-мільйонникам треба дати дихати. І таким чином зараз оголошено про те, що буде реформа, і що ми зберемо громади, і що нуль додамо нуль, то буде щось там, одиниця якась вийде. І таким чином щось вийде. Я собі уявляю Житомирське Полісся, ну, зберемо ми там 6 тисяч людей, де ті гроші? Тобто не так все це просто, тобто точки, де цей прибуток, де той малий бізнес, де, на чому заробляти гроші? Там тільки бюджетники приносять гроші в магазин, і пенсіонери, і більше ніхто. Тобто це велика проблема. Ще раз, якщо одним словом, самоврядування. Самоврядуванню дати європейські норми. І нічого видумувати не треба. Вон поряд поляки, з якими ми були в одній країні багато років. Прошу, давайте. Ближче, по принципу, ближче. Тарас Кравець, студент Київської школи економіки. Я поки слухав вас, я записав кілька запитань, але постараюся об'єднати їх. Тарас? Так. Перше, дуже актуальне для нас. Я буду коротко. Для нас, як студентів. Більшість студентів, які зараз присутні в аудиторії, вони здобувають як мінімум щонайменше другу вищу освіту. І вийшовши з цього вузу, поспілкувавшися, думаю, з кожним із студентів, ви можете отримати відповідь того, що їхнє майбутнє працевлаштування, вони зацікавлені в тому, щоб влаштуватися в міжнародну компанію, в західну компанію, в велику російську компанію. Тільки вони не зацікавлені в тому, щоб ви приносите користь безпосередньо в Україні на місцях. Знову ж таки, з іншої сторони, не зацікавлена в тому більше держава, ніж ми самі. Чому зараз друзі з медичного університету повинні платити немалі гроші для того, щоб купити місце за зарплату в 1000 гривень? Скільки ж тоді часу потрібно відробляти ті гроші, які заплатив за то місце? У медицині півтора року. І знову ж таки на взятках. Знову ж таки на взятках, тому що причина і наслідок одні і ті ж самі.
От, а насправді, чому також на дуже високому рівні в країні, ну, відверто не професіонали, чому, не знаючи людей особисто, скажу так, що людина, от скільки Хорошковський поміняв за останні кілька місяців місяця роботи, і робота зовсім різна, він не може бути настільки хорошим у всіх сферах. І це буває не тільки при теперішньому уряді, це, в принципі, хвороба всіх урядів. Отже, перше питання стосовно роботи. Друге питання стосовно виборів. Ви сказали, що нашого президента обрали більше пенсіонери, аніж ні. Я мав на увазі парламентські вибори. Я президентський не аналізував. Можливо, і президента обрали. Але я аналізував вибори 2007 року парламентські. І це те, що я сказав цифру, шановні колеги. Я за них відповідаю, тому що я аналізував, а потім про Петровщині конкретно по кожній дільниці це робив. Я прошу. Я не тільки, я погоджуюсь з тим, що ви сказали. Так. І питання моє, то, ну, як відомо, усі методи фальсифікації, вони працюють найкраще, коли явка мала. Чому, як мотивувати людей піти на вибори і як вкласти людям в їхні голови те, що їхній голос таки має значення, а не має значення, як зараз нам стараються пояснити. І як ви вважаєте, чи є перспектива, ну, як відомо, Юлія Тимошенко закликає зараз демократичні сили об'єднатися навколо патріотичного лідера, чи є перспектива такого об'єднання, чи є перспектива виходу демократичних сил як однієї сили на вибори, і якщо ні, чи ви вважаєте, що буде чи є можливі ймовірність революції 2004 року? Добре. Дякую. Стосовно роботи. Ви знаєте, я би хотів привести приклад того, приклад, який мені подобається. Я бував у Грузії декілька разів. Я бував в радянській Грузії, як будівельники ми досить багато контактували. Я бував в Грузії нещасні, забиті, просто страшенно бідні, коли вони взуті одягнені спали вдома, тому що холод був шалений. І вони мені все розповідали. Потім я був в Грузії Саакашвілі, і ми досить так цікаво мені було, коли прийняття було міністра оборони Грузії, ми разом з ним вечеряли, і раптом я відчув, що щось змінилося в залі, в ресторанчику. Оце, ну, так, люди сидять, все. І раптом з'явився Саакашвілі, прийшов, спокійно сів, і ми весь вечір провели в розмовах. І він, що я знаю, що він розповів, що я прочитав. А він дав роботу на всіх серйозних посадах молодим людям, які отримали західну освіту. І що він зробив? Не просто дав роботу, а він проводив весь час ротацію. Людина могла працювати на одному місці не більше року. А попрацювала, і він її по горизонталі переміщає в інше місце. Заступником міністра, наприклад, в інше міністерство і далі, і далі. Здавалося б, чим це відрізняється від нас? У нас теж міняють там і все. От. Але зміна в іншому. А по-перше, так, якщо ти не знаєш англійської мови, ти просто не можеш зайняти посаду. По-друге, корпоративна культура, вона якось об'єднує людей. От. І ви знаєте, і головне – погляди. І головне, що ці люди хочуть вчитися. І він, ви знаєте, багато чого йому вдалося зробити завдяки цим речам. Досить жорстким, країна маленька, компактна, все. Але це є приклад того, що це можна зробити. Я спробував зробити щось подібне в рамках того, ну, наскільки я міг зробити. У мене, як прем'єр-міністра, було 5 радників, які було менше 30 років. І причому двоє з них були українці, які працювали за кордоном, але спеціально приїхали, щоб працювати тут, в Україні. І цей час, поки я працював, то вони були зі мною. Один з Лондона приїхав з Маккензі, другий з Москви приїхав. Теж Маккензі, але там їхнє відділення. І це були це світлі голови. І це люди, з якими було дуже приємно працювати. Це зовсім інші люди. І тому я хочу сказати так. Ви маєте мати надію, що прийде час, коли ви потрібні будете.
Але це треба захоплювати, цю владу. Треба брати її, брати своїм інтелектом і всіма законними способами. Не знаю, як це може бути. Але я бачу своє особисте завдання в тому, щоб все-таки впливати, наскільки я можу, на ці речі. І тут ви почали говорити про соціальний ліфт. Тобто, а яким же чином от людині піднятися наверх? Ну які? От громадська організація. Вас хто може рекомендувати? Я ніколи не забуду про Дніпропетровськ. Я приїхав туди, а там якраз на цей час вже зняли всі глав райдержадміністрації, я заходжу, а в приймальні у мене маса людей. Я кажу, що ви, народ, що ви хочете? Як? Ми прийшли за посадами. Виявилося, що всі вони хочуть бути главами райдержадміністрації, всіх 22. І я питаю, там зайшла жіночка така, Тоня, по-моєму, Широківський район. Значить, скажи мені, будь ласка, я тебе знаю по Майдану. Ну скажи мені, як, чому ти вважаєш, що ти можеш бути главою райдержадміністрації? Ти вчителька, математики, добре. Ти один день хоча б працювала директором школи чи в адміністрації? Ні. Але ж я свідомий, я ж була там. Скільки часу? Я ледь її уговорив, і то не уговорив, вона стала моїм ворогом, тому що я її поставив заступника глави адміністрації, поставив главою адміністрації, а її поставив першим заступником. Сказав, Тоня, ти будеш комісаром під ним і так далі. Все. Вона образилась на все життя. Але я вимушений був, я брав фахівців, ставив. І через півроку Дніпропетровщина вийшла на перше місце серед областей України по соціально-економічному розвитку. Тому що ну, люди ж які там і все. Тобто дати можливість працювати. Друзі, проблема у нас в чому? Кум, сват, брат і так далі поїхало. Яке то має значення? Яка в тебе освіта? Головне значення має, ти, ну от ми з тобою не хрестили, ну не можу я тебе взяти. От прийшов новий міністр, і всіх з пляжа, і всіх виганяє. Не тому, що нічого лічного. От, в мене просто є, от, я його ставлю. Ну, це ми, українці. Це не є питання в тому, хто не президент чи прем'єр і так далі. Ви дивіться, воно так і є. Тобто суспільство таке хворе. І тут є проблема. Є проблема цього соціального ліфту. Я бачу його тільки через громадські організації, через партійні організації. Таким чином можна йти. Але з іншого боку, я як подивлюся на ці партії. Люди добрі, я та людина, яка в 2002 році через мої руки, вірніше через мій комп'ютер, проходили всі кандидати-мажоритарники демократичних сил України. Я їх всіх, як облуплених, знаю. Вони вже побували у всіх партіях, які є тільки демократичного спектру. Як тільки оголосили, і це мені нагадує, знаєте, це мені нагадує, у Сухого Кобиліна є трилогія про Тарелкіна там. І там, так, знаєте, в одному місці смерть Тарелкіна, він виходить на авансцену і починає говорити. Я завжди був впереді. Коли об'явили прогрес, Тарелкін йшов впереді прогреса. І далі там по тексту там і все йде. Отак і ці люди. Вони йдуть, вони дивляться, сьогодні, значить, наша Україна, всі в нашу Україну. Так, стоп, наша Україна вже щось не те. Значить, всі в Батьківщину. А зараз фронт змін. О, дивляться, щось там є проблеми. О, зараз модно. Бачите, як Віталій б'є своїм кулаком. Все туди, вода. І так далі. Тобто, ну нормально, от це ми є, українці. І все таке. Так, мотивація на вибори і об'єднання навколо лідера. Я би поки що висловив таку точку зору. Чи на вашу думку це реально взагалі? Да, я би висловив таку. Давайте ми встановимо якийсь принцип. От я, наприклад, пропоную, що наступний кандидат в президенти від демократичних сил має бути людиною молодше 50 років. Так, тільки подумайте зразу, раз свій проводить. Який вільно володіє англійською мовою, раз другу лінію провели. І далі всі інші чесноти, які ви придумаєте. От давайте, придумайте принципи. Тобто, щоб ми не обирали, ми не казали, от цей точно, чи той точно. А ми давайте якісь принципи зробимо. Ви знаєте, люди зараз, коли ведеш дискусії всюди, люди, що ті, що опозиція. Навіть такий вираз я почув. Перед тим, як змінити владу, треба змінити опозицію.
Бо ви вже були там, ми вже вас бачили, і толку від вас немає. Це теж правда. І тому, друзі, критично мислимо, але разом з тим даємо шанс тим людям, які відповідають нашим принципам. Давайте їх виробимо разом, громадськість. Давайте не спати. Ні, не знаю, це ж дискримінація буде. Репліка потім. Дмитро Олексійович, університет Шевченка, Кам'янського міста. Юрій Іванович, шановний, скажіть, будь ласка, саме критично мислячий, хотів би задати вам питання з приводу двох моментів вашої доповіді. Перше, це ваш власний приклад щодо вашого рішення про незакриття інститутів будівельних. І другий момент, це про, так би мовити, стадіон, коли громада спостерігає і виступає саме спостерігачами. То об'єднавши ці два факти, вашої доповіді просто народжується саме по собі питання. А скажіть, будь ласка, коли державний діяч, коли політик є представником не громади, а певної громади, хоча він був вибраний саме українським народом, як громада може допомогти? Дякую за питання. Допомогти не допоможе. Але допоможе тільки одним. Ні, допоможе тільки одним. Я мажоритарник колишній. Для мене влада вся була в Житомирі, мої виборці. І ви знаєте, коли ти прийдеш і приймеш від 30 до 50 людей, а за один прийом, і тобі принесуть стільки горя і всього, то потім, коли ти ходиш по своєму округу і все, ви знаєте, зустрічаєшся з людьми там і все таке, ви не уявляєте собі, яка це відповідальність, а перед людьми без всяких цих штучок. Тому що партійна відповідальність, там все таке, воно якось так розмито. А ця відповідальність конкретна тебе, мажоритарника, досить серйозна. Я до цього часу пам'ятаю, як я відчував це все, так, знаєте, яким трепетом йдеш на ці зустрічі. Розумієте? Справа в тому, що що може міністр у нинішніх наших умовах? Насправді КПД, ККД, коефіцієнт корисної дії, дуже маленький. Тому що система така, що система узгоджень така, що ти поки обійдеш це все, то вже і твій термін закінчився, вже пора іншому міністру здавати справу. Тобто мова йде про адміністративну реформу, мова йде про відповідальність, про напрямок, який вирішує конкретна людина. І мова йде, як не дивно, про злагоджений механізм державної машини. Подивіться собі, от би ви бачили протиставлення президентської влади і прем'єрської влади, в результаті якої Україна втратила. Тому що кожен обговорює, чи виконувати йому, чи не виконувати. Це я буду робити, чи я не буду робити. Як це державний чиновник, якого наняли на роботу і платять гроші з бюджету, наші з вами гроші, як він може щось обговорювати, робити йому це чи не робити? Ну, в принципі. Ну, британця це навіть в голову не прийде. Але разом з тим, громадський контроль, вони це відчувають. І тому я нічого нового не скажу. На жаль, громадянське суспільство, громадські об'єднання, але не просто так взагалі на гранти чужі. А от я просто, щоб вже було, прив'язуючись до чогось, а громадський рух за будівельно-ощадні каси, щоб кожен українець міг побудувати собі житло. Крапка. І от за це ми боремось. І хто підтримує це, ми за нього будемо голосувати. Хто проти, того не будемо підтримувати. От десь приблизно в такому аспекті. Грицак сказав в п'ятницю, українці, щоб мислити принципами, вони можуть. А при умові, якщо цей принцип можна намазати на хліб. Оце те, що я сказав. Оце можна намазати на хліб. І треба продавати цю ідею. Прошу. Це буде останнє питання, на жаль. Так, да, ну тоді прошу, будь ласка. Пане Сергій, чи буває представник служби «Волівнім»? Це громадська організація, яка об'єднує при моделюванні виборів, при інших моделюванні суспільства. Скажіть, будь ласка, які дії, кроки повинні робити молоді люди, які прагнуть, які освічені, які займають активну соціальну позицію для того, щоб подолати соціальні ліфти і реалізовувати якраз
Можна відповім, відповідаючи на ваше запитання, просто скажу так, як можна стати прем'єр-міністром цієї країни, так? Добре, так, давайте так, жартома і вправду. Ні, ну ви сядьте, Оль, сядьте. Ні, я взагалі-то встаю, я дійсно встаю о 4-й годині 30 хвилин ранку. І щодня роблю зарядку і виливаю відро води з льодом на голову. Повірте, це правда, але це недостатньо, щоб стати прем'єр-міністром. Друзі, по-перше, треба розуміти, що світ досить жорсткий. І я вам говорив про те, що ваші конкуренти не тільки в Україні. І уважно дивіться на цих індійців, бо вони, по-моєму, захопили все, що можна. В всякому разі, Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, куди не підеш, всюди англійці, вони, у них така своєрідна англійська мова, от, і вони, от, все вони там, ну, і потім, вони ж своїх родичів тягають, і співвітчизників. І чим вони відрізняються від українців? Українці тільки родичі, а вони і співвітчизників. Тобто, якби ще українці трошки навчилися і співвітчизників тягати, то було б дуже добре. Друзі, світ конкурентний, і ви маєте розуміти, що лікті ваші повинні теж бути гострими. І знаєте, якщо ви будете одинакові всі, то ви ніколи не виграєте. Ви маєте бути у німців. І на ein Art, єдині в своєму роді. Ви повинні себе гарно подати. Ви повинні вчитися, як себе гарно подати. Як розмовляти з роботодавцем. Це повинно бути аксіома. Це повинні бути. От, наприклад, мені останнього сказали, як вчать у цих західних школах, на тренінгах, як вчать мати справу там з тим, хто виступає перед вами. А коли я там, значить, ви повинні були встати, там ти підняли руку. Будь ласка, повторіть вашу думку. Вона така була неоціненна. Але я не встигла записати. Повторіть, і так кожен. З аудиторії той, хто пройшов цей тренінг, тепер знає, що на кожній лекції треба викладачеві або тому роботодавці або щось задати, сказати, ви знаєте, я не зовсім зрозумів вашу глибоку думку. Все. Їх вчать цим прийомом. Нас не вчать. Нас вчать макроекономічні пропорції, тренди і все таке. Ви це все розкажете. Розкажіть мені, як зробити так, щоб вас одну людину взяли на роботу, на яку хочуть 100 людей? У цьому нас, ми повинні вчити вас, ви повинні вчитися у нас. Я не знаю, може тому, що я напівукраїнець, наполовину бурят. І можливо, коли я сідаю десь, то мене видно. Ну, куди подінешся. І тому це не тільки плюс і мінус, от там, чи як, і все таке. Це теж є. Використовуйте, хто ще може. Дівчата, вам легше. Хлопцям це вже, знаєте, вони всі одинакові. А ви ж то кожна ж неповторна. Але ви це ж покажіть всім своїм видом, щоб я вийшов отак і глянув, і все, і впав, і сказав, я беру її на роботу. От. Мають бути, крім всього, мають бути прийоми роботи. Прийоми, які описані вже. Це речі, яких, на жаль, у нас не викладають. Я вперше прочитав лекцію, повернувшись з Каліфорнії, там зустрівся з людьми, які виїхали давно. І вони розповідають, що вони там роблять, як вони читаються. Я прочитав першу лекцію студентам-теоретикам економічного факультету «Системне мислення». Господи, я стільки сам, коли готувався до цієї лекції, стільки сам узнав багато чого. Тепер я готую другу частину цієї лекції. І тепер вже в наступному сезоні, коли буду читати антикризове управління підприємством, то я вже буду дві лекції читати по цій темі. Потім управління проектами. Це просто обов'язково. Тому що ти прокинувся вранці, і перед тобою проект, як ти маєш жити сьогоднішній день. І, будь ласка, напиши його. А далі. Скажіть, будь ласка, у кого є план на найближчі 90 днів? Написано. Так. Тепер скажіть, будь ласка, а деталізований план на найближчий тиждень? І так далі, і все таке. Тобто, люди, це прийоми, які, без яких не обійдешся. І виявляється, як важко написати собі план роботи. Як потім важко його виконувати.
Але ти пишеш, що ти ось цій людині, зовсім вона неприємна. Але треба зустрітися. І тільки тоді, коли ти плануєш, ти з нею зустрінешся. Ти зобов'язаний це зробити. От, я прошу вибачення, я вже так завершую. Друзі, насправді рівень, ну скажімо так, загальноосвітній рівень наших людей досить високий. Але немає оцих прийомів психологічних, нема прийомів особистісних. Саме ти чому маєш от таким чином це робити? Це речі, які ми ще не осягли, але ми будемо це робити. Я над цим задумуюся, я, наприклад, вважаю своїм обов'язком ці речі робити і другу річ робити. Студенти мають знати багато речей, таких, як вони є громадянами країни. І не думайте, що ви десь сховаєтесь за кордоном, ви все одно будуть питати, з якої ви країни, і ідентифікувати вас з розвитком нашої країни всю вашу оставшуюся життя. І ми повинні якось сказати, що ми нормальна, розумна нація, що ми є україномовні українці і російськомовні українці, і вони одинакові. Люди, я горжусь, що я нагороджений медаллю Чехова Міністерством культури Російської Федерації за те, що ми разом всі зробили експозицію «Чехов і Україна» в Ялті. І що великого українця Чехова, треба знати, поет він був такий поганенький, там про зайців щось писав, але його проза про українські степи, повірте мені, просто чудово. Чи знаєте ви, шановні українці, що Литва започаткувала Україну, і що ми з вами цього року 650 років, як звільнилися від цього іга на битві на Синіх водах. І ми зараз, товариство воєнних істориків, які ми створили, ми хочемо якось підняти громадськість на те, щоб відмітити це. Що це було за 18 років до Куликового поля. Українцям це дуже важливо. Що це було раніше. Трошечки хоча б. І що події, які відбувалися тоді, українці просто не знають. А їх треба знати. Як кожній культурній людині. Це теж ваш шанс якийсь. Ви краще будете відноситися трошечки краще до поляків. Ви зрозумієте, що Литва, Білорусія, Україна і Польща багато років були єдиною державою. І що в нас спільний менталітет. І що через, можливо, через Литву краще влізти, польське слово, кренчичся, вкрутитися, влізти куди-небудь, не куди-небудь, тобі треба, для того, щоб працювати. Тобто це речі, які треба. Це такі прості речі. Але мораль ніхто не відміняв. І тому не треба говорити, що в нас чи то релігія не та часом буває, чи ми не зовсім там освіту якусь отримали. Сама освіта дуже важлива тема. І якщо ти не вчишся щодня, нічого не буде. Тому оцей ліфт буде діяти при умові, якщо в нас буде серйозне громадянське суспільство. Щоб вас бачили. І потім інтернет сьогодні дає чудові можливості для роботи. І знаєте, я думаю, що ви маєте більше можливостей завдяки інтернету себе трошки краще показати. Не так все просто. Але тим цікавіше, правда? Спасибі. Від Київської школи ми вам дуже вдячні за те, що ви поділилися своїми думками. І Київська школа була і залишається одним з таких ліфтів, які надає можливості піднятися на найвищі шаблі і в дослідницькому світі, і в політичному, і в практичному світі. І ми запрошуємо і студентів, і слухачів, і колег приєднуватися до наших подій, до наших лекцій, до наших інших заходів. Ми завжди радимо вам. Дякую, Юрію Івановичу, за те, що ви прийшли.